Проводився моніторинг опитування батьків. Хочу наголосити, що 95% за те, щоб присвоїти ім'я Лесі Українки школі медичної ліцей номер 15. Ну, маєте знати, що там ще і раніше був музей. Зараз, коли буде прийнято рішення про присвоєння ім'я Лесі Українки, однозначно буде все десь оновлено, осучаснено, буде проводиться вже робота. І найголовніше, що це є школа, заклад знаходиться на вулиці Лесі Українки, є таке рішення і влади органів місцевого самоврядування, і батьківського педагогічного колективу, і учнівського, звичайно.